Удар по російському складу безпілотників. ЗСУ знищили 120 ворожих дронів різних типів – шахеди, ланцети та розвідувальні зала і суперкам. Уточнену інформацію надали у військово-морських силах. 21 червня сили ВМС та СБУ уразили об'єкти військового полігону 726-го навчального центру ППО у Краснодарському краї. Там навчали військовослужбовців РФ застосовувати БПЛА. Серед інструкторів та техперсоналу – є загиблі. І більше про цю операцію, про оперативну ситуацію у Чорному та Азовському морях розпитаю Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил ЗСУ. Я вас вітаю, пане Дмитре. Слава Україні! Героям слава! Вітаю студію, вітаю глядачів. Діліться одразу подробицями цієї операції, про яку розказувала. Наскільки ці втрати навчального центру відчутні для росіян? Це той випадок, коли ви замість того, щоб відбивати стріли, які вже летять, вбиваєте безпосередньо лучника. І це той приклад, коли війна починається не біля вашого берега, а біля узбережжя вашого ворога. І це завжди ефективніше, звісно. Направду, це така ідеальна тактика застосування. Знищити до того, як ворог застосує. І навіть ті зразки озброєння, які там було втрачено росіянами, а це, направду, немаленька кількість, особливо враховуючи якість. Ланцети – це, наприклад, досить серйозна зброя. Направду, тут важливим є той момент, що це був саме навчальний центр. Тобто місце, де готували майбутніх операторів. І так, звісно, це... Через це вони будуть мати деякі складнощі з відповідним особовим складом. Так, звісно, вони компенсують і втрати цих дронів, і, звісно, це не єдиний склад, мабуть. І людей вони теж компенсують, це взагалі розхідний матеріал для росіян. Але, тим не менш, кейс цей є дуже показовим. Принаймні, якщо і будуть нові, то їх треба ще час мати підготувати. Перейдемо тепер в акваторію Чорного моря. Чи є там російські, чи, хочу спитати правильніше, чи з'являються там взагалі російські бойові кораблі? І чи є загроза повітряних атак? Загроза, на жаль, присутня. Допоки, в принципі, в Азово-Чорноморському регіоні присутні росіяни, незалежно від того, це морські платформи для запуску крилатих ракет, чи це ті самі ОТРК типу «Іскандер», «Бал», «Бастіон». Допоки вони, в принципі, там існують, небезпеку треба вважати такою, що, що присутня. Що брати станом на зараз Чорне море, там перебуває підводний човен, який є носієм, проте він порожній після останніх атак. В Азовському морі перебуває два носії, один вийшов, той, що все ж таки було застосовано з Азову. За останню інформацію, вони наносили вогневе ураження з Азовського моря. Там перебувають два носії, вважаємо, що вони споряджені до 16 ракет. І окрім того, там перебуває додатково ще угрупування інших кораблів, загалом 7 одиниць, в основі якої цієї групи знаходяться три великі десантні кораблі і супроводжують їх періодично протимінні кораблі, мінітральники. Для нас небезпеку може становити, звісно, лише носій крилатих ракет станом на зараз. Пане Дмитре, ще хочу встигнути розпитати вас. Ви згадали про «Бастіони», а я хочу розпитати про експериментальні ракетно-зенітні комплекси С-500, про наявність яких і переміщення до Криму повідомляв начальник ГУР Кирило Буданов. Чи відомо про кількість вже і де саме їх можуть розміщувати? Таку інформацію, звісно, ми надати не можемо, навіть якби ми і мали такі речі, зазвичай ВТР не видаються. Що стосується безпосередньо цього комплексу, який вони назвали чомусь «Прометей» замість «Сізіфа», тут слід зазначити, що принципова різниця з старими комплексами у електронному начині, яке, до речі, є досить складним тепер для росіян в сенсі експорту. Тому що Російська Федерація таку мікроелектроніку сама не виробляє. Але якихось нових принципових рішень саме, які дозволять, наприклад, протистояти системам озброєння, які, в принципі, вже застосовувалися по Криму, саме принципових рішень, принципових змін в цьому комплексі нема. І це є основним елементом.
Пане Дмитре, дякую вам за ваш час і можливість, яку ви знайшли до нас доєднатися. Це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил ЗСУ.